Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про фестиваль співів та поезії, який пройде у Дніпрі. В гостях нашої студії – організаторка «Піос Пелов Фест» та «Стріт Мюзік Паті» Людмила Поспєлова. Вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, про цей фестиваль, яка його основна ідея, коли та з якою метою він започаткований. Дякую дуже за запрошення. Фестиваль музичний, благодійний «Поспєлов Фест» виник у 2015 році і проходив кожного року. Останній був у 2021 році, в минулому ми не проводили. Тобто пройшло 7 фестивалів, і з них 6 були благодійні. Ну, сам фестиваль був започаткований в пам'ять про людину Андрій Поспєлов, поет, музикант, дружиною якого я являюся, і такий фестиваль ми зробили в пам'ять про нього. Але поступово цей захід з просто концерту пам'яті перетворився на справді таку подію, яку вже знають у місті, яка вже живе своїм життям і несе ім'я людини, на честь якої, в пам'ять про яку він був створений. Він завжди в нас музичний, і приймали участь гурти дніпровські, дуже різні, ну, майже всі найвідоміші, які у Дніпрі є, вони у нас були на фестивалі. Також до нас приїжджали гурти з Запоріжжя, з інших міст просилися. Навіть фестиваль так розрісся, що не міг прийняти усіх бажаючих виконавців. Таку кількість, да. Так. Але є одна така відмінність у нього. Він завжди проходив десь за містом у якомусь мальовничому куточку Дніпропетровщини. Декілька років нас приймав гостинно парк Світлани Кульбашної у Військовому. Також ми були у хуторі козацькому Галушківка. Тобто завжди це якісь цікаві пейзажі, локації. І фестиваль був не лише музичним, а туди ще долучалися інші, скажімо так, мистецькі напрямки, художники, майстри. У Галушківці це були майстри, які витворюють різні витвори, Петриковський розпис і так далі, і так далі. Тобто дуже багато чого, тобто історія фестивалю вже така, ну, є про що згадати. Але іще одна найважливіша місія фестивалю – це благодійність. Як я вже сказала, з 7-6 були благодійними, і наша мета була збирати допомогу, гроші для дітей, які вели боротьбу з онкологією. Тобто це онкохворі дітки, і ми допомагали конкретним діткам. Кожного разу ми обирали конкретних людей, дітей, або декілька. І ви ці історії якось збирали і самі моніторили, так, кому саме зараз потрібно? Ми співпрацювали з Добродій, благодійним фондом, завжди через них. Ми знаходили, вони нам підбирали, пропонували, ми обирали. Ну, тут слово «обирала» – це дуже важке слово, бо, на жаль, хотілося б допомогти більшості, але ми робили… Цільова допомога. Цільова була допомога, те, що було найпотрібніше саме у цей час. Бо я знаю, що таке онкологія, на жаль, і чоловік саме через це пішов, тому саме цей напрямок був обраний. І я знаю, що навіть невеличка копійка, якась невеличка сума, вона може врятувати життя, бо саме зараз потрібен якийсь препарат, або якесь обстеження, або щось, якась допомога. Тому був такий напрямок. На жаль, через війну минулого року ми не проводили фестиваль, бо було якось не до цього, було не зовсім зрозуміло, хто залишився, хто де. Дуже багато музикантів від наших гуртів дніпровських пішли і стали нашими захисниками, знаходяться і зараз на нулі у лавах ЗСУ або ТРО, тому зібрати навіть гурти було не дуже зрозуміло як. Але, на жаль, війна триває, але ми трошки звикли, оговталися, якщо можна так сказати, пристосувалися до умов, і цього року я вирішила цю тему підняти знову. І вирішила створити вже не просто один фестиваль, один день, як завжди, а створити таку серію заходів під егідою «Поспєлов Фесту». І ось перший з них, ця ідея, вона майже випадково з'явилася,
відбувається, але я вважаю, що випадковостей не буває. Да, розкажу трошечки, коли я прийшла домовлятися про локацію, мене сприймали весь час як організаторку саме по Спілофест. Я кажу, мені треба провести концерт, а вони кажуть, так, ми знаємо ваш фест і так далі. І в мене виникла ідея, а чому б це не фест, да, а чому б це все не об'єднати, тим паче, що ім'я фестивалю відоме, і він завжди був, перше, музичний, по-друге, благодійний. І ось ми будемо продовжувати цю традицію у цьому заході. Цього разу ми будемо збирати гроші для наших захисників, а окремо для 128-ї бригади територіальної оборони на нагальні потреби. Що там буде конкретно потрібно, це ми з'ясуємо з часом. Завжди щось потрібно туди, бо там, ми розуміємо, знаходяться люди, наші хлопці, дівчата знаходяться у таких дуже важких умовах. Це ми тут з вами сидимо у відносній безпеці, да, маємо можливість відпочивати, відвідувати концерти, працювати, навчатися і так далі. І не так відчуваємо, але там потрібно усе, і одяг, і це все розхідно. Є потреби збільшуються. Так, потреби, вони не зупиняються, тому ми зберемо кошти. Також для нас, до нас поступило прохання зібрати деякі кошти на лікування поранених. Це безпосередньо і музиканти теж, в тому числі, які зараз отримали поранення, знаходяться на лікуванні, тому що така буде. Ну, скільки зберемо, стільки зберемо. Як я вже впевнилася за свій досвід благодійності, будь-яка сума доречна, тобто немає маленьких донатів. Цього разу донати будуть вільні, тобто хто яку суму збере, то ми будемо приймати з вдячністю. Ну і щодо самого заходу хочу розказати. Це буде такий концерт, але трошки ширше, ніж концерт. Для, перш за все, тут будуть приймати участь вокалісти. Да? Це люди, які співають, але не завжди мають власний гурт, власних музикантів, і іноді співають під мінусовки або під власний акомпанемент. Саме таких людей я спочатку почала збирати на цей концерт. Ну, скажу, що будуть вокалісти школи вокалу, якою я займаюся, це моя школа. Я співвласник школи Improvination Дніпро, школа вокала у Дніпрі. І мої вокалісти будуть приймати, не краще, звичайно, будуть приймати участь. Також така досить відома музикант у нашому місті Тетяна Бочарова. No Name Orchestra – це її група, це її гурт, але вона і виступає, співає як просто сама з гітарою, сольно. До речі, співає дуже рідко, тому я їй запропонувала взяти участь саме як сольно, не з гуртом, а саме як от вона сама поспіває. Також у неї є проєкт «Спільнота», який вокальний проєкт, який зібрав теж вокалістів з інших гуртів, саме вокалістів, і ми співаємо, я теж там приймаю участь, ми співаємо українські пісні, робимо їм сучасно, Тетяна робить аранжування, да, а ми це все виконуємо, тобто буде так такий напрямок. Також гурт у нас U-Space, це дуже молоді такі початківці. Вони виконують українські та сучасні українські та світові хіти, саме власні кавер-версії, тобто творчість буде на кожному кроці. Будуть окремі співаки, які теж будуть виконувати і власні пісні, власні кавери, ну і відомі кавери теж. Також, крім співів, так, у нас крім буде... вокалу, ще щось там буде. Так, крім вокалу, у нас буде ще поезія, бо Поспілофест – це завжди не лише музика, ще й поезія. Тому що Андрій Поспілов був поетом і музикантом, тому завжди у нас присутні поети. І я запросила такий символ нашого фестивалю, я вважаю, Сніжана Біла, поетеса дніпровська. Вона завжди у нас приймає участь, приводить інших до нас поетів. Вони читають власні вірші, звісно, це вірші українською. Тобто поетичні напрямок буде теж. Також ми тут співпрацюємо з школою образотворчого мистецтва та дизайну Вадима Сідура, і вони запропонували майстер-класи. Це майстер-класи з графічного
друкованої, графічної друкованої листівки та листівки акварельної. Тобто всі, хто прийдуть, зможуть взяти участь, самі виготовити листівку, да, і забрати її з собою. Ну, також у нас там будуть майстри, які роблять власноруч різні цікаві патріотичні прикраси. Вони теж запропонують гостям свої вироби і частину від зібраних за це коштів передають теж на наш збір. Це все, я вам скажу, добровільно. Тобто люди до мене, коли самі, я оголосила, да, люди самі звертаються, навіть стільки учасників знову, що я навіть деяким вимушена була відмовити, сказала, давайте наступного, бо це не останній. І це дуже-дуже приємно, що у нас є така потужна сила творчих людей у нашому місті та навкруги, що вони хочуть і можуть ділитися своєю творчістю з нашими містянами та гостями міста. Так, і це безцінно в цей час. До речі, велика кількість. Скільки це? Сотня, менше сотні, більше сотні учасників? Ні, не так багато. Звичайно, це десь до 20 у нас учасників, але вони виконують по декілька композицій. І різножанрові. Різножанрові, так. І спочатку я планувала 1,5 години, а тепер вже, бачите, у нас з 15 до 18 години. Оце буде майже нон-стоп, такий вокально-поетичний нон-стоп. І паралельно будуть проходити ці майстер-класи. Також варто сказати про локацію. Вона дуже цікава. Ну, Поспілофест тим відрізнявся, що завжди він якісь обирає цікаві локації. І цього разу це мистецький провулок, є в нас такий в місті. Я сама не знала, поки туди не потрапила. Це така цікава, таке цікаве місце, яке поєднує дві площі. Площу Героїв Майдану та Троїцьку. І там це є прохід між ними. І можна просто туди прийти. І там зараз такий мистецький простір. На стінах різні вироби, картини, мурали, різні фото, да, наших теж майстрів в цьому напрямку художньому. І там цікаві, ну, дуже цікаві зони для фото, можна пофоткатися, ну і так далі, і так далі. Тобто простір такий пронизаний творчістю. Пронизаний творчістю сам по собі. Тому, я думаю, сподіваюся, нашим гостям буде цікаво, буде там чим зайнятися, звісно, будуть місця для того, щоб можна було посидіти, а також можна буде вільно пересуватися і слухати тим часом цю нашу вокальну всю музику. Ну, ось такий захід. Пані Людмило, чи важко було організувати це все, все зібрати докупи, запросити, зробити? Скільки часу ви на це виділили? Дякую за таке запитання. Це справді дуже непроста справа. Вона займає дуже багато часу, бо я займаюся, я ініціатор, а ініціатор, він більшу частину і виконує. Але я повинна сказати про те, що усі допомагають, коли звертаєшся і навіть самі пропонують допомогу. По-перше, я хочу подякувати партнерам заходу. Да, у мене є партнери цього разу. Це будинок на Троїцькій, який нам надає і сам майданчик, надає музичну апаратуру і всіляке сприяння. Культурна столиця завжди з нами. Дуже дякую. Повинна сказати, що два рази я приймала участь, і приймала більше, вигравала два рази грант від культурної столиці на проведення Поспілофесту. Цього разу без гранту, але з підтримкою дуже дякую. Ну і школа Вадима Сідура, Яна Захарова-Куницька, яка безпосередньо мені допомагає, дуже дякую, лише знаходжу всіляке сприяння. Тобто, ну, завжди всі відповідають мені вдячністю. Музиканти, учасники розповсюджують інформацію про цей захід, про фест у своїх соцмережах, каналах. Мої учні допомагають, моя родина допомагає. Тобто, разом це все вдається. Сама я б не впоралася ніколи. Дуже дякую всім за допомогу. Як учасники можуть гості можуть потрапити, дніпряни, гості міста, потрапити на цей захід, коли саме? Так, розказую. Це 23 липня, у цю неділю, з 15 години ми починаємо. Простір знаходиться, знайти його дуже просто, якщо йти з площі Героїв Майдану, він там прямо
якщо дивитися на споруду, як спиною до ЦУМу, то ви побачите, там зліва будуть такі ворота, і вони завжди зараз відкриті, і це є, там є надпис, що це мистецький простір, і туди заходите, і, будь ласка, ви вже на нашій локації. Вхід у нас вільний, нічого для цього не потрібно, приєднатися можна у будь-який час, тобто початок о 15-й, але ж програма, як я вже сказала, нон-стопом, не встигаєте на 15-ту, приходьте пізніше, до 18-ї ми будемо там. Пані Людмила, на початку ви зазначили, що в попередніх фестивалях брали участь і люди, митці, творці з інших міст. Чи цього разу є ті, хто гості нашого міста, або хто приїздить саме на цей фестиваль? Ось у нас майстриня, яка виготовляє вироби власноруч, вона з Кам'янського, до речі. А з виконавців, з гуртів усі дніпровські. Але я скажу трошки наперед такий анонс, що і я вже навіть музикантам деяким сказала, бо просилися. А вони просто не потрапили у таймінг, бо часу стільки нема. Гурт хоче виступати хоча б 10 хвилин. Да? А я вже сказала, що там 10-15 гуртів, вони постійно просяться до нас. І я вважаю, що якщо все буде добре, вистачить у мене сил і все складеться з локацією, то ми все ж таки цього року організуємо поспілофест для гуртів, не безпосередньо для музичних. Я сподіваюся, це буде наприкінці літа або на початку осені. Ось такі у мене творчі плани є. З нетерпінням будемо чекати анонсу. Дякую. І обов'язково завітаємо на цю культурну і творчу подію. От ви трошечки зазначили про плани свої на майбутнє, в найближчі часи. І взагалі від фесту, що ви очікуєте в результаті? От які емоції, можливо, які висновки? По-перше, мене часто питають, що найголовніше в фесті? Так. Я кажу, нема однієї лише мети. Бо, по-перше, ми тут треба сказати, мабуть, про нашу місію. Звичайно, на першому місці у даний час та й завжди це збір, який ми робимо. Да? Це якась допомога, яку ми збираємо. Це дуже важлива наша частина місії. Але з самого початку фестиваль виник як простір для розкриття, відкриття нових талантів серед музикантів, вокалістів, і інші жанри, як ви бачите, теж долучаються. Тобто просувати таланти, так, відкривати щоб їх. Побачили, їх. Почули. Щоб їх побачили, почули. І це, ви знаєте, я можу сказати, що це відбувалося і відбувається. Бо такі, наприклад, гурт, як Мері Лінор, досить відомий в Дніпрі і в Україні взагалі, він з самого початку, коли він зібрався, чи не перший концерт, в якому він приймав участь, це був Поспілофест. Так склалося. Да? Я не хочу сказати, що завдяки Поспілофесту вони там далі пішли, розвинулися, записали вже декілька альбомів. Але це ще дало поштовх. Але це така сходинка, так. Да? І кожен гурт може сказати, я це знаю, і вони це казали, це писали на своїх соцмережах, як відгуки, що це важлива для них сходинка. Вони дуже люблять у нас приймати участь, взагалі всі виконавці, бо ми дуже гостинні організатори, ми піклуємося про кожного. Я завжди стараюся, щоб все було організовано, щоб таймінг зберігався, щоб кожен розумів, де він, коли, що, де він виступає, коли у нього саундчек, як йому приїхати, де йому сісти, і чи затишно йому, чи тепло. Я намагаюся створити таку атмосферу не лише для гостей, а й для учасників. Тому нас люблять музиканти. І дякуємо вам за це, дякуємо за те, що створюєте, що бережете цю традицію. Дякую. І що робите красивим, культурним, розвиваєте наше місто. Дякую. Дуже дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про фестиваль співів та поезії, який пройде у Дніпрі. В гостях нашої студії була організаторка Поспілов та Street Music Party Людмила Поспілова. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».